Кухня – це мистецтво. Точнісінько, як музика. Варя! Я з маленького містечка, до якого, сподіваюся, вже більше ніколи не повернуся. Ну, попроще треба. А я от гадаю, що їжа має дивувати. Я все життя мріяла працювати в такому ресторані. Та не будь дитиною, хто тебе візьме? Як там кажуть, сміливі завойовують міста? Мене Варя звуть. Тарас. Дуже приємно. У мене чудовий досвід. Тебе звільнено. Я стресостійка, комунікабельна. Я вас заливаю. Готова працювати на результат. Я через тебе залишився без сніданку. А вибачте, я не маю часу на експеримент. Ми вам подзвонимо. Вакансій більше немає. Ми вам подзвонимо. З приземленням. О, Боже! Хто ви така і що ви тут робите? Я на квартирі знайшла книгу кулінарну. І не просто кулінарну, вона там цілу філософію життя виклала. Ось на цьому фото Ольга Франко. Чим я можу вам допомогти? Це я можу вам допомогти. Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов. Во-во-во, пані! Яку ще любов? Ми з ним щойно познайомились. Українська кухня – це кар'єрне самогубство. Я на співбесіду щодо позиції сашефа. Мені немає про що говорити з людьми, які не розуміють базу потічі. Раніше я хотіла працювати шефом в престижному ресторані. Але так, аби шеф був диригентом, а не другого скрипку. Розумієте? Так, шеф! Вони ніколи мене не приймуть. Якщо ти хочеш бути диригенткою, треба збирати свій оркестр.